що працюють в галузі доступу до інформації. Було представлено 15 країн, ну, зокрема, наші найближчі сусіди – Болгарія, Латвія, хоча були і Словаччина, Румунія, Молдова, Угорщина. Були представники Сполучених Штатів, Мексики, навіть Південної Африки. От. А також були представники міжнародних організацій, які працюють в цій галузі. В останній день роботи була створена мережа адвокатів свободи інформації. І є сайт такий FOI.net, називається. І оця мережа, власне, на своєму, так би мовити, установчому засіданні ухвалила рішення про те, щоб 28 вересня кожного року святкувати Міжнародний день права знати. І от сьогодні це вже 9-й Міжнародний день права знати. От, власне, така історія. Якщо казати про Україну, то наша країна, на жаль, тут пасе задніх. Всього лише два рази, це 2006 рік і 2010 рік, коли на сайті FOI.net була інформація про якісь заходи, які от українські неурядові організації, організації журналістів, засоби масової інформації щось на цю тему десь збиралися сказати. Перший раз був випущений такий достатньо грубий репорт, товстенький такий, на цю тему. Це в 6-му році. В 6-му ж році, до речі, в Харкові перший раз прозвучали слова «право знати» на прес-конференції. А в Харківському прес-клубі, коли ХПГ, Альянс Майдан і Всесвіт представляли репорт «Права людини», про відкритість влади та права людини в Харкові і Харківській області за 2005-2006 рік. От тоді Наталка Зубар, Людмила Клочко, Євген Захаров, Олександр Северин озвучили, що є отаке, значить, в світі свято, як право знати. Ми, тобто Всесвіт тут і ХПГ, яку представляє пані Оксана, ми тут, як то кажуть, весь час намагаємося достукатися до людей, щоб вони звернули увагу от саме на це своє право і якимось чином разом це право обстоювали. Ну, а от тема нашої прес-конференції, точніше її назва, вона виникла минулого року, коли я в компанії з тим же Олександром Севериним і Михайлом Свистовичем провели в Уняні прес-конференцію під назвою «Право знати чи обов'язок не знати, що обирає Україна». Це було присвячено фактично першим підсумкам аналізу того, що зробила на той момент нова влада, і, зокрема, в справі доступу до інформації. Вона була, ця прес-конференція, зокрема, присвячена нашій кампанії «Стоп ДСК», яку ми здійснювали як майже останній етап відокремлений останній етап нашої більш широкої кампанії Альянсу, яка мала назву і має назву «Право на правду». Стоп ДСК була здійснена завдяки допомозі фінансовій Міжнародного фонду відродження, і це був, так би мовити, підсумок того, що ми змогли і що ми не могли зробити стосовно припинення практики видачі нормативно-правових актів під грифом «для службового користування». Бо цей гриф був, м'яко кажучи, не дуже правовим. Особливо, коли це стосувалося органів місцевого самоврядування та й указів президента, до речі, тому що гриф ДСК виник внаслідок постанови Кабінету міністрів і, по ідеї, розповсюджувався тільки й виключно на вертикалі виконавчої влади. Тоді ми казали, що на відміну від першої попередньої влади, тобто так званої помаранчевої,
теперішня влада нічого не зробила для покращення ситуації з доступом до інформації, при тому, що законом України про основи національної безпеки визначено, що прояви обмеження доступу громадян до інформації є однією з загроз національним інтересам і національній безпеці. Ну, за цей рік, от рівно рік пройшов, а у нас є певні позитивні зрушення. Зокрема, дуже розпіарений такий всім дуже любимий закон про доступ до публічної інформації. Як ви знаєте, він почав діяти 10 травня. З того часу у нас на сайті «Право знати», який називається так же, як і цей день, ми зібрали 90 публікацій стосовно хроніки примінення чи правопримінення цього закону. Є позитивні моменти, безумовно, але є і багато негативних моментів в цьому законі, які ми передбачали, ми про них казали і розробникам, до числа яких пані Оксана належить, і виступали з критичними зауваженнями на цю тему. Но тим не менше, цей закон є такий, як він є. От. І я б хотів би більше сказати про те, що в ньому не так, з нашого погляду, з нашої точки зору. До цього дня, 9-го, до сьогоднішнього дня, от пані Оксана і пан Олександр Северин підготували і оприлюднили у нас на порталі дві статті. Оскільки Олександра нема, то я візьмусь за нього сказати, так сказати, основні тези того, що він виклав, а от тези статті пані Оксани, тоді ми вже безпосередньо від автора і почули. Значить, що відзначає пан Северин? До речі, пан Северин був практично у витоків нашої кампанії «Право на правду», і це його назва цієї кампанії, а батьком-натхненником цієї кампанії був пан Євген Захаров. Шкода, що його немає з нами, тому що, мабуть, би він тут замість мене розказував все. Значить, що відбулося з цим законом, з появою закону про доступ до інформації публічної? По-перше, був один закон, їх тепер стало три, які регламентують питання доступу до публічної інформації. А саме, це закон старий про інформацію із змінами і доповненнями, власне, закон про доступ до публічної інформації. І третій є ще закон такий цікавий, про захист персональних даних. Зокрема, пан Олександр каже, що оцей закон про захист персональних даних, і ми бачимо практику, він в значній мірі нівелює положення закону про доступ до публічної інформації, обмежує його. І цим законом, точніше окремими його положеннями, дуже радо користуються чиновники, і навіть народні депутати, які абсолютно не хочуть нам нічого розказувати про те, як вони класно живуть за наші гроші. До речі, вихідним пунктом права знати була позиція про те, що демократичне суспільство має знати про те, як, в який спосіб і навіщо влада витрачає бюджет. Тобто питання, як завжди, було про гроші. От. І це було саме головне. В наших нинішніх, перепрошую, умовах, у нас є ще один пункт, яким прицільно займається Східноукраїнський центр громадських ініціатив. Це доступ до генеральних планів міст. Страшенна проблема. Тому що їх, по-перше, всі чомусь поставили під гриф ДСК. По-друге, коли вийшов закон про доступ до публічної інформації, частину, яка описова, відкрили, а картографію так і залишили невідомою для людей. І ще ремарка. Сьогодні у нас в Херсоні їхня місцева влада вирішила привітати нас всіх з Днем права знати. Яким чином? Вони
Запланували засідання, я ще не знаю результатів, тому що наші люди там, колеги, вони вирішили закрити доступ до генерального плану міста. Ну, захотіли. Хоча це суперечить закону. Тим не менше. Значить, що ще? Оцей закон про доступ до публічної інформації запровадив таку річ, як категорія розпорядників інформації. І фактично, якщо його читати просто, то от звернутися з запитом на інформацію до президента України, прем'єр-міністра України, будь-якого з народних депутатів неможливо. Вони не є розпорядниками інформації, яку вони самі ж і продукують. Властиво, що розпорядником інформації, яку виробляє президент, є його адміністрація. Розпорядником інформації, яку виробляє Кабінет міністрів, є відповідна служба секретаріату Кабінету міністрів. В кожному міністерстві є департамент, який цим займається. Але якщо ви подивитесь на сайти міністерств, то не на всіх ви побачите хоча б прізвище керівника того департаменту. В радшому випадку там телефон і назва. Вони трішки відрізняються одне від одного. Таким чином, цей закон, ну, знеособлює відповідальність. Тобто, от прем'єр-міністр підписав розпорядження або постанову, а спитати в нього, чому, як, навіщо, ми не можемо, от формально не можемо. Ми маємо повертатися до механізму звернень громадян, а на відміну від запита на інформацію, звернення розглядається місяць. Запит, як ви знаєте, розглядається 5 днів. Тобто однією рукою нам дали можливість, іншою рукою її так тихенько і забрали. От. Ну, що тут ще є? Цей закон, от Олександр вважає, що він є великою мірою декларативним. Зокрема, це стосується нашої улюбленої теми, яка раніше називалась для службового користування, тепер вона називається службова, конфіденційна і якась там ще внутрішня інформація. Ну, не просто службова інформація. Службова інформація. От. І таким от досягненням те, що ми боролися проти видання нормативно-правових актів під цим грифом, тепер його просто узаконили. Ну, а оскільки практика примінення цього грифу була відпрацьована на протязі багатьох років, єдине, що от тільки президент Ющенко і прем'єр Тимошенко, вони фактично припинили, не без нашої участі, видання тих нормативно-правових актів, тим не менше, коли влада помінялась, це все стало на круги своя. Принаймні, минулого року було видано 52 таких нормативно-правових акта по лінії Кабінету міністрів і виконавчої влади, а цього року він ще не закінчився, вже 41 тільки тих, що ми знаємо. А чому я так кажу? Тому що дуже часто те, що видається під цим грифом, публікується через місяць, через два, а то й далі. Тобто, може, це цифра ще не є остаточна. Ну і що можна сказати, що було дійсно багато ентузіазму, було дійсно багато сподівань про те, що введення в дію цього закону дозволить і громадським організаціям, і журналістам, і просто громадянам значно швидше, оперативніше і в повному обсязі мати інформацію про діяльність влади і таким чином уже в смислі не доступу, а в смислі реалізації інформації більш ефективно обстоювати свої права і інтереси. На мій погляд, цього не відбулося. І що можна сказати, що скоріше за все процес перейде в те, що до цього закону буде запропоновано низку поправок. Одна вже є. Вона вийшла якраз, у нас на праві знати ця поправка є.
Вона вийшла десь через квартал після того, як закон почав працювати. Воно якраз то стосувалося нардепів. Це законопроєкт одного з народних депутатів. От таке. І, зокрема, от, зверніть увагу на те, що народні депутати вважають, що, припустімо, інформація про них, а вони є посадовими особами, вони формально живуть за кошт наш з вами, за кошт бюджету, це типу приватна інформація. А от інформація, яку вимагають обмінні пункти і банки тепер, після розпорядження Нацбанку про обов'язкове копіювання даних людей порушенням права на захист персональних даних, чомусь ніхто не вважає, і фактично ні розслідування не було парламентського, ніхто не подав на це хоча б по лінії адміністративного судочинства до суду. Тобто, от чому ми так і кажемо, що однією рукою беремо, іншою рукою даємо, але самих ми дуже охороняємо відповідними, значить, положеннями іншого закону. Я би хотіла додати ще от те, на що ніхто не звертає увагу, це те, що існує вже давно, але якщо кажуть, що певні акти, якими виділяються певні земельні ділянки, так? Вони є інформацією з обмеженим доступом, оскільки там зазначається прізвище, хоча закон про доступ до публічної інформації це забороняє напряму. Але посилаючись на закон про захист персональних даних, ця інформація не надається. Але ж в той самий час вже відома практика, вже давно це існує, що кожен суб'єкт підприємницької діяльності зобов'язаний на робочому місці мати своє свідоцтво. А там зазначається не лише прізвище, ім'я, по батькові, але й домашня адреса та ідентифікаційний код. Тобто, дійсна інформація, це, от, якщо з адресою можна посперечатися, наскільки це вразлива інформація, але, да, але ідентифікаційний код, це ж інформація повинна бути вже уразлива, персональні дані. І вони ж повинні бути закриті. Але кожен суб'єкт підприємницької діяльності зобов'язаний мати копію цього більше свідоцтва. Того, він, тобто якось він по-різному зобов'язаний діє. На першу ж вимогу контрагента так, давати так. цю інформацію. Свідоцтво так. про реєстрацію, там, якщо ФОПи, то свідоцтво угу. єдиного податку, так, копію так. ID-коду, паспорт, всі, так. всі так, речі. Так це означає, що вже не діє принцип рівності перед законом, який передбачений Конституцією. Тобто там це персональні дані, а тут не, да, а тут не персональні дані. Да. Тут ми рибу заворачували, а тут ми її їли. Да. Так. Так що, от, в принципі, от таке діло. Проблем тут багато. Ну, до позитивів, ну що їм можна сказати? Да, дійсно, стало легше. Принаймні, я от, мені треба було дізнатися абсолютно просту річ. Чи є виконком Харківської міської ради юридичною особою? Я написав, зайшов на сайт міськради, який сайт Кєрніса, по суті, справи є. От. Ну, тим не менше, в відповідному розділі я знайшов емейл, написав по їхній формі інформаційний запит і попрохав дати письмову відповідь. Дали. Все чітко. Тобто на такі речі, які з їхньої точки зору їм ніякої шкоди не несуть, вони дають чітку правильну відповідь у відповідності до закону. В усіх інших випадках там починається сторінок більше 10, заплатіть, потім ми дамо, на підготовку цих сторінок треба більше часу, і або так, або вони просто виходять за оце от положення про службову інформацію. До речі, от Оксана далі скаже, чим інформація відрізняється від документу, і чому вони в принципі порушують закон. Але треба відзначити, що завдяки і наполегливості журналістів, і наполегливості, хоча і часом дуже дурної, як на мене,
громадських організацій. Цей закон набув певного резонансу. Він був, його ухвалення і введення в дію було сприйнято позитивно в Європі. Ну от, от фактично і всі з цього приводу досягнення. Далі я передаю слово Оксані, вона дуже стисло. Розкаже те саме. Я хотіла почати з двох моментів. Во-первых, я хотела бы сказать, что я не совсем согласна, тут у нас разошлись мнения с Александром Северином о том, что нельзя делать запрос президенту. Дело в том, что президент – это не только посадовая особа наивысшая, так, державы, но это и орган власти. Соответственно, он является субъектом властных полномочий. Соответственно, именно он распорядитель информации. Администрация – это совещательный орган, кроме того, могут на самом деле создаваться по Конституции другие совещательные органы, поэтому, в принципе, отвечает за информацию президент. Другое дело, что по закону назначается специальный ответственный, кто за предоставляет информацию, но опять-таки, в любом случае, это уже в суде надо разбираться, как они там между собой не разобрались. Но если есть запрос на президента, и это касается исполнения его полномочий, то в любом случае, в данном случае ответственность несет субъект владных полномочий. И так, если мы смотрим, то вот тут как раз ответственность персонифицирована. Поскольку президент, он же и орган в данном случае, то вот тут для него четко ответственность наступает. Проблема, согласно с народными депутатами, вот тут уже сложнее. С кабинетом министров, та же ситуация. Ну вот тут действительно тоже сложнее. Так, теперь, что касается... Єдине, що я хочу зауважити, що з моєї точки зору адміністрація президента – це патронатний орган, а не дорадчий, згідно законодавства. Він забезпечує діяльність президента, це патронатний орган. Так, але по Конституції президент може створювати дорадчий. Дорадчий, так. Поэтому, поэтому по статусу Конституції – це дорадчий. Да. Да, коротко. На что я хотела обратить внимание? Во-первых, действительно, сразу после принятия закона все органы власти стали принимать различного уровня акты, так, подзаконные нормативно-правовые акты, которые по своей сути, большинство из них, они сужают право на доступ к информации, либо же напрямую нарушают нормы закона о доступе к публичной информации. То есть, принимая акты во имя исполнения закона, они фактически этими актами, наоборот, ограничивают его действия. Таким образом, нарушают закон о доступе к публичной информации. А именно, я уже говорила вот в вашем пресс-центре о том, что существует проблема принятия актов, актов, которые устанавливают, какая информация не является публичной, соответственно, она не может предоставляться по запросу, и они не обязаны ее публиковать. Это не соответствует действительности, не соответствует духу и букве закона о доступе к публичной информации, потому что именно по закону о доступе к публичной информации вся информация, находящаяся у органа власти, она уже публичная. Она может не предоставляться, поскольку эта информация была отнесена с ограниченным доступом. Или изначально, когда она к нему поступила, она с ограниченным. То есть речь идет о том, что если это банковская тайна, то есть о лице, когда проводятся проверки. То есть если у органа власти информация о лице, которая к нему поступила. Второй важный момент – это появление актов, так называемых, которые устанавливают, какая информация является служебной, и они тоже принимаются с нарушением. Там два основных нарушения. Первое – они относят информацию к служебной информации, та, которая априори по закону не может быть отнесена к служебной, а именно расходование бюджетных средств, а также имущество коммунального или государственного, в том числе и фамилии, имена, а также наименование юридических лиц, кому это было передано имущество или кому были переданы какие-то бюджетные средства, в том числе и выплаты. Второй момент – это что служебная информация является, фактически ее приравняли, раньше существовала такая категория, как конфиденциальная информация, еще и властностью державы. Но по закону он устанавливает новую идеологию, что служебная информация может быть только две категории информации, и то, если докажут, что это действительно необходимо, а именно внутренняя переписка или обговорение определенного вопроса перед тем, как выносится на обсуждение проект решения,
а также информация в сфере обороны, оперативно-розыскной деятельности и контрразведывательной деятельности. Что это и при условии, если будет обосновано, какому интересу угрожает, что эта угроза значительная, то есть это должно быть обоснование, что эта угроза значительнее, чем право общественности знать. Это ответственность доказать, это лежит на органе власти. Только в таком случае, то есть это достаточно, если следовать букве и духу закона, это достаточно утомительная процедура, и, соответственно, это, учитывая, что ограничивается доступ к информации, а не документу, то есть если вы хотите абзац информации из документа сделать служебной информации, вы должны написать обоснование на целую страницу. Это утомительная процедура. И бюрократический аппарат, вот на всех тренингах чиновники говорят, так это невозможно. Получается, мы почти полностью открыты. Да, в том-то и дело. Цель закона была сломить культуру закрытости, уйти фактически... Для чего нужна фактически в какой-то степени закрытость власти? Только если необходимо обеспечить оборону страны или расследование преступлений конкретных, или оперативно-розыскную деятельность, опять-таки, при проведении уголовных расследований. Но и то, по конкретным операциям, не вообще засекретить деятельность этих органов, а когда проводятся конкретные операции, когда устанавливается истина по делу, по конкретному делу. Однако, к сожалению, на практике это все, эти нормы фактически были нивелированы. Во-первых, такими актами, которые устанавливают, какая информация является априори служебной, так? А во-вторых, кабинет министров до сих пор продолжает выпускать акты для службового користования, ДСК. Однако по закону о доступе к публичной информации, не вдаваясь в подробности, это невозможно. Акт, который уже, вот акт исполнительной власти, если это не оперативно-розыскная деятельность или не, опять-таки, не расследование конкретного уголовного дела, он не может быть информацией с ограниченным доступом. Не может быть этот документ вот иметь такой гриф. К сожалению, это продолжается издаваться, и, соответственно, фактически весь потенциал закона, он нивелирован. Поэтому, знаете, сегодняшний праздник, это вот для меня, как в той старой советской песне про победу, этот праздник со слезами на глазах. Только в данном случае слезы, к сожалению, не радости, как были вот победа, да, после Второй мировой войны, а слезы, к сожалению, горькие, поскольку мне казалось, что все-таки по моему глубокому убеждению этот закон, да, безусловно, он есть, имеет недостатки, но по мне он очень грамотно выписал механизмы неограничения информации о деятельности власти. Лучше, Виктор, кстати, чем во многих европейских законах. Там они еще более декларативны с точки зрения буквы закона. Есть тут такие нормы, которые вот сказано, что при вопросах доступа к информации только этот закон действует. Вся информация открытая и закрытая, только вот эта узкая информация. Но и то все равно практика продолжает оставаться практикой. Соответственно, я призываю гражданское общество не надеяться на добрую волю чиновников, а отстаивать право знать в судах, делать общественные кампании, а также заниматься, пытаться сотрудничать с властью, ставить вопрос о необходимости проведения обучающих семинаров для того, чтобы изменить культуру секретности. Для того, чтобы изменить культуру секретности, надо, опять-таки, проводить обучение, учить чиновников пользоваться законом о доступе к публичной информации. А также, безусловно, обращаться в административные суды для того, чтобы административный суд отменил эти акты. Иначе мы нивелируем этот потенциал, который заложен в этом законе. Спасибо. Спасибо, Женя. Извините, нет, да. Сейчас будем переходить к вопросам. А, ну хорошо. К вопросам. Все, что касается запросов, которые мы отправляем чиновникам, насколько вот вы осведомлены, вот они исполняют? Угу. Потому что, ну, сейчас трудно, может быть, говорить конкретно, что да, туда, но очень часто бывает, когда, например, отправляется информационный запрос, а на него отвечают, мы вам уже давали такую информацию, например, директору. То есть правильно ли, что чиновник на конкретный запрос должен еще раз изложить информацию? И вот эти вот сроки, там, 5 дней, вот... Да. Да, правильно, потому что на самом деле есть только несколько случаев, когда могут не ответить на запрос. Это либо информация с ограниченным доступом, но опять-таки по процедуре она была отнесена законно. Во-вторых, либо у органа нет информации, но если он догадывается, что есть, то он должен переслать тогда, это обязанность его переслать, этот запрос, ну, в соответствующую инстанцию. И, в принципе, либо же нет обратного адресата. То есть, если просто не указано кому, ну, никому,
куда конкретно отправлять ответ. Во всех остальных случаях он обязан предоставить информацию. Такой ответ, когда мы вам уже предоставляли информацию, это ответ не по сути. Соответственно, это уже украинскую мову неправомірна відмова в наданні інформації. І, соответственно, основання для оскарження відповідних дій. Оксана, а от эти вот сроки, насколько да. Я знаю, по-моєму, є такий пункт, що якщо касається щось там навколишнього середовища, да. По-моєму, там сроки... 48 часов, да. Конкретно, даже вот пример, это о том, что у нас был в санэпидемстанцию да. Отправлен запрос, все, что касается, как Сахиба, Жралу и Цити, на что нам в телефонном ну, как бы, разговоре сказали, что естественно, 48 да. Часов прошло, мы еще ничего не получили, что это сейчас пока лежит на подписи у главного врача, но пока его нету, насколько это правомерно? Я понимаю, что вы сейчас ответите, и как быть? Ситуация следующая, что в данном случае то, что, допустим, в любом случае, как действует любой орган по внутренней структуре, даже если нет исполняющего свои функциональные обязанности, есть его заместитель, который пока этого человека нет, он исполняет его функциональные обязанности. Но на самом деле человек, который делает запрос, его это не касается внутренней трудности. Есть норма, так? Если это касается вопросов экологии, если это касается вопросов, допустим, каких-то катастроф, чрезвычайных положений, то есть вот этих, или журналист сможет обосновать, что эта информация вот сейчас нужна обществу, вот срочно, то в течение 48 часов эта информация должна быть предоставлена. Что делать в таких случаях? Мне кажется, вопрос, ответ очевиден. Можно обращаться в прокуратуру, поскольку они осуществляют надзор так и требовать, чтобы был составлен соответствующий акт реагирования. Можно в порядке, знаете, как это воспитание, потому что понятно, понятное дело, что пока пройдет судебный процесс, это будет очень долго, но в порядке воспитания через суд требовать предоставления такой информации, но на самом деле в данном случае эффективнее обращаться в прокуратуру или в милицию. Зачем? Поскольку за непредоставление информации установлена административная ответственность. Необходимо, чтобы по кодексу по административным правонарушениям, то есть кто может составлять эти протоколы? Очевидно, вот по этим правонарушениям это милиция и прокуратура, соответственно, они должны составить протокол, суд должен рассмотреть и привлечь к административной ответственности. Это стимулирует, понимаете, то есть конкретного чиновника это стимулирует быть подвижнее, скажем так, расторопнее. Плюс акт прокурорского реагирования, даже если это просто, это отдельно, акт прокурорского реагирования о том, что прокурор обязывает предоставить эту информацию. Это стимулирует, потому что всегда неприятно, когда все-таки прокуратура вам отправляет акт, что вы что-то не исполняете. Да. Чтобы другим было... Да, да, абсолютно верно. Это воспитывает, понимаете, это вот знаете, как для меня, как преподавателя, то есть, если человека всегда вызывать на семинарах, так, на практических занятиях, он не отвечает и не ставит ему минусы, так, двойки, то, соответственно, он и не будет лучше готовиться. Если вы ставите оценка, неудовлетворительная оценка, стимулирует, чтобы человек подготовился. Вот то же самое. Можно сказать о так называемых отписках. Вроде бы и ответ есть на информационный, но он не несет в себе как таковую информацию. Вот смотрите, как раз тоже очень хорошая норма в законе о доступе к публичной информации. Раньше по старому закону было так: формально есть ответ, а что там написано по содержанию, не имеет значения. Суд очень часто говорил: ну вот вам же ответили, что вы хотите. Поэтому по закону о доступе мы прописали, что ответ не по сути, не ответ. Или ответ не по сути, или, например, вас отправляют, говорят, а ищите на сайте, а смотрите в нашем журнале, или смотрите в газете. Это основание, это неправомерный отказ, и это основание, опять-таки, для тех же действий. Либо через суд получить информацию, либо обратиться в прокуратуру о том, что вам незаконно отказали, либо же через протокол, что... Ну, в любом случае, это неправомерный отказ по закону напрямую. Как это становится? Элементарно. Вы спрашиваете, скажите, пожалуйста, сколько... Дайте смету расходов на реконструкцию станции, входа в станцию метро Советская. А вам отвечают, а мы эту информацию на сайте публиковали. Или вам ссылают, или там запрос, в ответе на запрос перечислены и закон, нормы закона о доступе к публичной информации, и закон о информации, и защите персональных данных. А ответа нет, а сметы нет. А сметы нет. Да, то есть вот вроде бы вот и целый текст, понимаете, на страницу, а вот нету сметы, которую вы попросили, то это уже ответ не по сути, потому что вы просили смету. Вот это так смотрится в суде, да? Есть вопрос и есть ответ. Если нету содержания информации, ну, не содержится информация, которую запрашивали, то это не по существу, и это уже неправомерный отказ. Про выключение трех каналов, целый эфир
можливо, у вас є якась інформація. Це до мене. Значить, коли це нещастячко сталося і прозвучала інформація про те, що термінальною особою, яка перекрила мовлення АТН, був виконувач обов'язків директора ХОР ТПЦ, ми зразу зацікавились, а кому ХОР ТПЦ підпорядковується? Ну, грубо кажучи, кому пожаляться на нього? Подивились на сайті ХОР ТПЦ, на сайті концерну РРТ, що ХОР ТПЦ входить в його структуру. Подивилися, кому підпорядкований концерн РРТ. Там і досі написано, що Міністерство транспорту і зв'язку України. Досі. Міністерства нема вже скільки? З грудня минулого року. Хто у нас правоприємник? Правоприємник Міністерства інфраструктури. Ліземо туди і бачимо, що Міністерство інфраструктури таки да, відає зв'язком. І концерн РРТ там знаходиться. Пишемо звернення до Колєснікова і задаємо йому три питання, які є на сайті Майдан, і на порталі «Право знати». Зокрема, про оцінку діяльності того ж виконувача директора. А Колєсніков нам відповідає: «Ребята, а ви знаєте, зв'язок нам не підпорядковується». «Да як же, у вас на сайті написано». «Не підпорядковується. Ви не туди звернулись. Вам до не туди хати Леоніда Івановича. А цей не туди хата, він керівник державної адміністрації служби спеціального зв'язку». Як це вийшло? А вийшло так, що коли Міністерство транспорту і зв'язку зліквідували, його функції в частині зв'язку передали Державній службі зв'язку. Потім її зліквідували, і на два дні зв'язок був переданий Колєснікову. А потім, 8 числа, вийшов іще один указ нашого дорогого Януковича, який підпорядкував звичайний зв'язок управлінню криптографії і захисту спеціального державного зв'язку. Це приблизно те ж саме, що всі цивільні літовища підпорядкувати, на мою таку скромну думку, штабу повітряної оборони України. Тобто, бо якщо ми подивимося на сайт оцієї от адміністрації з криптографії, ми побачимо, що вони тільки займаються криптографією і ліцензуванням, і більше нічого. Ніякої згадки, ні про який концерн РРТ на тому сайті немає. З цього є тільки один висновок. Галузь зв'язку фактично зараз нікому не підпорядковується. До чого це може призводити? До того, що державні підприємства, які розташовані в тих чи інших містах чи областях, де-факто через відсутність контролю і управління з боку державних органів, пристають на бік кого? Місцевої влади і державних адміністрацій. Тому для нас, чому виявився оцей от виконувач обов'язків головним виключателем, абсолютно стало зрозуміло. От і все. Оце от доступ до інформації. Ми нічого, окрім звернення до Колєснікова, не робили. Ми брали відкриту інформацію, яку в порядку закону про доступ до публічної інформації, і вона має бути завжди актуальною в пасивному доступі, взяли з їхніх сайтів. Ми нічого не придумали. До речі, закінчилось це все тим, що вчора чи позавчора ми полізли на сайт Міністерства інфраструктури і весь розділ про зв'язок не знайшли. Скріншот виконання закону. Тобто ми сповістили пану Колєснікову, що те саме, а він дав команду прибрати це все, тому що воно йому не підпорядковується. Але скільки часу це вводило в обману людей, які заходили на той сайт. Сайт пристойний, хороший, все нормально. Але ж там було написано те, що не відповідає дійсності. І про це він знав. І про це знали служби того міністерства. І вони за це отримували
державні гроші, ходили на роботу, ставили новини. До речі, і на сайті концерну РРТ, і на сайті адміністрації служби державного зв'язку, от її секретного зв'язку, постійно інформація оновлюється. Новини ставляться, там, щось іще. А оці от моменти, пов'язані з тим, на яких підставах воно діє, от так от вийшло. Так що, перепрошую, у зв'язку, як галузі, зараз, або є хазяїн спеціальний зв'язок, або його немає взагалі. І відповідно тоді і мер міста, і голова державної адміністрації обласної можуть тихенько попрохати зробити все, що завгодно. Все одно, а до кого жаліться? От я, грубо кажучи, користувач послуг, я плачу гроші за те, що мій сигнал транслюють. А він каже, а ви знаєте, вчора у нас була можливість, а сьогодні її вже нема. От нема. От так же ж вам відповіли свого часу, що ще вчора була можливість, а вже сьогодні нема, а там 2 метри кабелю між стойками протягти. От такої от. Там на Дніві немає ніякого руководства? Формально цим займається управління спеціального зв'язку, а по суті на сайті управління спеціального зв'язку нічого такого немає. Дуже дякую. Ми офіційну частину завершимо. Якщо є запитання, ще підходьте, будь ласка, себе до нас скоро наступить. Дякуємо. Дякуємо вам за гостей.